за 8 років внесення служби разом ми багато чого пройшли, багато службово-бойових завдань, змагань, виїздів. Командир кінологічного взводу нацгвардії Дмитро Ковалишин розповідає про німецьку вівчарку на прізвисько Шериф. Службу у Національній гвардії України пес розпочав, коли йому виповнилося рік та 2 місяці. Зараз німецька вівчарка дослужилася до граничного віку несення служби. 9-річний пес Шериф – ветеран кінологічної служби Національної гвардії України. У нього є 2 з 3 медалей за віддану службу – 2-го і 3-го ступенів. 3-го ступеня ми отримали в 2019 році за багатоборство кінологів на першість Національної гвардії України, де зайняли 3-є місце. 2-го за віддану службу медаль отримав він за участь в прийманні до 30-ї річниці Дня Незалежності України. Він був на параді. Собака може знайти тіло, закопане в землі на глибині до 3 метрів, розповідає Дмитро Ковалишин. Ми з ним служимо з 2015 року. Він спеціалізується як розшукова собака. Ми багато брали участі в змаганнях, в семінарах. На останньому семінарі ми були з пошуку груз-200, пройшли 3-денний курс навчання. Було привчення собак до запаху мертвого тіла, яке виділяє людина після своєї смерті, пошуку його під завалами, в будівлях, в польових умовах, в лісопосадках. Кожне тренування службової собаки, каже Дмитро, починається з виконання ним загальних команд. Розшукова собака, вона має виконувати команди загального курсу. До них входять команди як голосом, так і жестом. Далі є спеціальний курс, до нього входить слідова робота, виборка речі, виборка людини по запаху, затримання умовного правопорушника. Спеціальний костюм захищає людину від укусів, розповідає кінолог-нацгвардієць Ярослав Киселюк. Костюм важить 20 кілограм, на ньому трошки важкувато і так треба зусиль прикласти, щоб побігати. Відчувається, що є вага в цьому костюмі, але є і безпека від собаки, що вона не прокушує і не наносить шкоди здоров'ю. Без костюму вона без команди не трогає людину. Пес досяг граничного віку на службі, говорить кінолог. Аби продовжити службу, кожні півроку Шериф здаватиме заліки. Вік граничної службової собаки – 8-9 років. Після цього засідається комісія. Якщо собака здає всі заліки на оцінку задовільно, добре чи відмінно, вона остається на службі. У мене бажання є ще з ним служити. За роки служби, каже Дмитро Ковалишин, Шериф охороняв громадський порядок, конвоював засуджених. У 2016 році виконував бойове завдання на сході України. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.